На центральній площі міста чернівчани могли дізнатись про всі секрети довголіття. Таку акцію активісти приурочили до Всесвітнього дня боротьби з тютюнопалінням. Відповідне харчування, чиста вода, повітря та фізична активність допоможуть позбавитись від нікотинозалежності. У двох палатках розмістилась ніби маленька діагностична консультація – вимірювання тиску, цукру в крові, жиру в організмі і не лише. Чернівчанин Валерій хизується своїм відмінним здоров'ям у 63 роки. 120 на 80. 1 августа буде 63 роки. Я займаюся спортом, веду образ житті, нормальний, не їм м'ясо. Можете сказати тим людям, які палять, все ж таки цей захід? Ну, щоб кидали, інакше як жити? Воно ж шкодить для здоров'я, воно мішає на серце, на все, на кровообіг. Людина здорова тоді, коли його кровообіг нормальний. Цікавинкою для чернівчан стала змога дізнатися свій біологічний вік, адже роки у паспорті зовсім не відображають вік нашого організму і душі. Експерти пояснюють, як це можна зробити тут, на місці. За допомогою комп'ютера там вводяться певні параметри, вага, зріст, чи людина курить, погані привички і так, все основне. І врешті будуть знятися біологічний вік. Так, наскільки, не скільки її років, а наскільки вона себе відчуває. Які у вас біологічний вік? Ну, десь 25 років, до 30. Дуже молода, так? Менше. А як вирахували біологічний вік? Ну там на вагу стаєш і там воно пише, зміст жиру, води, то все пише. Але от дивіться, моя здорова сім'я, про почки мене трошки інтересують, бо ці трошки є. Ну це спати добре, все, аби було з ким спати. Також на площі перехожим пропонували різноманітні буклети з порадами щодо здорового способу життя та пропонували курцям незвичний обмін. Буду бачити людей, які курять сигарети. Я буду підходити і пропонувати обміняти їх за цукерки. Палить, тому що вона має таку звичку. Звичка формується, кажуть соціологи, якщо людина якусь дію повторює 32 рази. Звичайно, що хто палить, вони це робили сотні, тисячі разів. Взагалі паління досить небезпечне, тому що кажуть, що онкозахворювання провокує 30% неякісна їжа і 30% паління. Тому, щоб жити якісно і не відвідувати онкодиспансер, то краще кинути. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».